Хірурги з Інституту серця разом з колегами з Херсона 4 червня провели дві операції дітям із використанням апарату штучного кровообігу. У нашому місті, розказав Василь Карпенко, такі операції були проведені вперше. Справа в тому, що ми з Херсонською і Миколаївською областю співпрацюємо на постійній основі, і ми раз на півроку сюди приїжджаємо з нашими фахівцями і з нашим УЗІ-апаратом, обстежуємо діток, виявляємо вади серця, і цих дітей ми вже бачили на попередній консультації. Тому ми вирішили цих дітей, можливо, що вони можуть тут прооперуватись, їх прооперували. Прооперували двох дітей – 8 і 3,5 років. Менша малеча виховується в будинку дитини. Ми до цього шляху йшли, і спеціалісти-кардіохірурги Інституту Тодурова знали за цю дитину. Вони, як я повторюсь, її неодноразово консультували. Ми періодично проводили їй і електрокардіограму серця, і доплер серця. І в дитячій обласній лікарні, і ті ж спеціалісти на виїзді проводили їй ультразвукове обстеження серця. Операцію провели у Херсонській обласній клінічній лікарні на базі відділення серцево-судинної хірургії. За словами його завідувача, проводять подібні операції дорослим. Операція вся тривала зі штучним кровообігом, тому для її виконання був потрібен апарат. Собственно кажучи, апарат штучного кровообігу. Це обладнання є в Херсонській обласній клінічній лікарні, тому ми запросили бригаду фахівців, дитячих кардіохірургів, і на нашому обладнанні з нашою допомогою було виконано це втручання. Це дійсно, як я казав вже раніше, це дуже складно брати скальпель на чужому полі і щось оперувати. Це колосальна нервова стрес, це стрес для хірурга, тому що все незнайоме і навіть оті інструменти, якими ти кожен день ними працюєш, але якщо це друга операційна, вони вже виглядять по-іншому, інший персонал, тобто це дуже-дуже складно. Тому тільки фахівець високого рівня може таке зробити. Василь Карпенко розповідає, скільки дітей в Україні щорічно народжуються з вадами серця. По статистиці, щоб було зрозуміло, з вродженими вадами серця в державі десь народжується приблизно біля 4-4200 дітей щорічно з вродженими вадами серця. 80% цих дітей потребують операції вже на першому році життя. Це по Україні. Тому це і оці діти, яких ми прооперували, котрі вже знаходяться тут в дитячій обласній лікарні, вони на майбутнє абсолютно нормальні, здорові люди, вони навіть зможуть займатися спортом. Директорка дитячої обласної лікарні говорить, яка ситуація на Херсонщині. У нас щороку народжується близько 20 дітей з вродженими вади серця, але вони не обов'язково потребують оперативного втручання. Ці дітки можуть потребувати нагляду, оперативного втручання в старшому віці. 10, 12, 15 діток ми відвозимо щорічно до Києва, до інституту, які здійснюють оперативні втручання дітям з вродженими вадами серця. Сьогодні прооперовані діти вже переведені до стаціонару дитячої обласної лікарні. За словами Інни Холодняк, їх стан задовільний. Ріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.